Цього тижня в Україні протестували профспілки. Не тільки в Києві, в інших містах також. У Харкові, Маріуполі, Рівному, Львові вимагали зупинити реформу законодавства про працю, яку вже почав готувати уряд. Це поки що не схоже на подібні протести в Європі, які часто переростають у сутички з поліцією і довготривалі кампанії непокори, але все одно люди налаштовані рішуче. Взагалі у нас об'єктивно застаріле законодавство про працю, ще радянське. Відповідно, і зміст його не дуже узгоджується з сучасними умовами ринку праці. Однак у профспілках стверджують, що наміри урядовців надмірні. Звісно, що до боротьби профспілок уже долучилися і політики, куди ж тут без них у такому голосливому питанні. Отже, чим керуються в уряді, змінюючи законодавство про працю? Давайте запитаємо це в людини, яка безпосередньо відповідає за цю реформу, у Тимофія Милованова, міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Пане Тимофію, я завжди радий вас бачити. Добрий вечір. Добре. Ну, давайте почнемо з загального питання. Що конкретно ви хочете змінити в законодавстві про працю? Хто виграє від таких новацій? Працедавець чи працівник? І, власне, все. Відповідайте. Добре. Головна ідея – захистити працівника угодою. Це може бути індивідуальна угода, може бути колективна угода, може бути навіть угода, написана профспілками. Але щоб була угода. Ви нещодавно, наприклад, можливо, бачили новини, що заборгованість заробітної плати є близько 3 мільярдів. Я сьогодні збирав нараду з топ-30 підприємствами-боржниками. Там все добре по кодексу про працю, але зарплати людям не платять. Так от угода, в угоді можна прописати, що які є конкретні покарання, штрафи, компенсації за те, що не платиться зарплата. І, до речі, наш законопроект підвищує відповідальність за невчасну сплату зарплати. Чому профспілки або політики зрозуміло, чому проти? Тому що є опозиція, владна частина. А от профспілки, що кажуть профспілки? Профспілки переймаються тим, що вони втратять владу. Тому що в самому законопроекті нічого про профспілки не написано. Це намисно так зроблено? Ми хочемо розділити законопроект про працю і законопроект про профспілки. Тому що в сучасному, от зараз, який кодекс про працю діє, він 1971 року. Звичайно, там були доповнення до нього і багато, але там все перемішано. Знаєте, як додавали. І там зараз і про профспілки, і про працю, і про що завгодно тільки нема. То ми хочемо це розділити. У нас є окремий законопроект, не в нас, а в комітеті, про страйки, наприклад. А про соціальний діалог ми будемо говорити, про суспільний, про те, як в сучасному світі потрібно вести діалог. Тобто йде реформа, реформа трудового законодавства, реформа трудового процесу, для того, щоб осучаснити ситуацію і насправді дати можливість захистити працівника. А що працедавцю? Працедавець теж буде захищений тим, що вони в угоді можуть прописати найкращі умови, які доходять до них. Дослухатися хоч трохи до профспілок, ви зараз налаштовані чи ні? Чи готові ви до такого варіанту, що, в принципі, боротьба проти новацій ось ця на вулицях та серед політиків буде успішною і законопроект не набере потрібних голосів у Раді? Що тоді, як це може відобразитися на українській економіці? Ми готові. По-перше, це важливо. Ми готові до співпраці, і ми співпрацюємо із Міжнародною організацією праці, ILO, із Євросоюзом, із профспілками, з різними, не тільки з тими, хто протестують. Наприклад, сьогодні була призначена нова голова Фонду соціального страхування, це голова репрезентативної профспілки. Ми дуже конструктивно працюємо з ними. Якщо не наберуть голосів, якщо не пройде закон, люди будуть продовжувати бути незахищеними. А ми будемо збирати наради про те, чому не виплачують зарплату. Це неправильно, це треба змінити. Заборгованість по зарплатах. Я хотів підняти це питання. З вашої відповіді попередньої я зрозумів, що ви стверджуєте, що головно тут винуваті приватний бізнес, так? Приватний сектор. Це, до речі, сьогодні була нарада більшості з державними підприємствами, але і приватні також. В топ-30 боржників входять і приватні, і державні компанії. Давайте поговоримо про те, що дійсно і в державних компаніях зростає заборгованість заробітних плат за останні місяці. Чому це відбувається, і що може зробити уряд, і планує робити, щоб зупинити це ганебне явище? Насправді, вона зменшується, якщо дивитися місяць до місяцю. У нас зараз 90% від грудня.
І вона почала сильно зростати в вересні, в серпні. Зараз ми вийшли на рівень заборгованості менше, ніж в жовтні, але більше, ніж в вересні. Але ви праві, якщо порівнювати рік до року, то заборгованість зросла. В кожної компанії своя історія. Десь це державне оборонне замовлення, щось не пройшло, не виплатили. Десь довгий промисловий цикл. Десь монетарна політика, курс. Десь рейдерство, да? В кожного своя історія. І сьогодні на цій нараді ми домовилися з топ-30 компаній, але приїхало тільки 10. А з тими десяткою, що приїхали, ми домовилися, що вони протягом 2 тижнів нададуть конкретний план дій, що потрібно, щоб вони зробили. І що потрібно від держави? Які постанови змінити, десь підтримку надати, десь кредитування, десь замовлення. Ми це все зробимо. Але я також прошу всіх українців, звертаюсь до всіх українців, зробити це разом. Тому що нам потрібна ваша допомога, щоб вирішити питання з зарплатами. Я прошу вас звертатися до судів, звертатися до профспілок з карками і також звертатися до Державної служби з питань праці, яка сьогодні це окрема агенція, але вона підпорядкована нашому міністерству. І коли є формальне звернення, це дозволяє нам проводити інспекцію, а за потреби подавати в поліцію, відкривати впровадження. Кримінальне впровадження за системну невиплату заробітної платні. Я поділюсь з вами скаргами українців, яким вдається достукатися до мене, аби я передавав урядовцям також, їхні проблеми. Чи знаєте ви, що в деяких регіонах держслужбовці, особливо виконавчій владі, не отримали зарплату за січень місяць? Ми моніторимо ці питання. З чим це пов'язано і коли це буде вирішено? Ми моніторимо це питання постійно. В нас зараз з грудня до Міністерства економіки перейшов департамент, який моніторить заборгованість, але ми раніше, насправді, ніколи ніхто не збирав цих боржників, виявилося. Мені сказали, вони всі були злякані, тому що ніхто їх ніколи не збирав. Ми завжди, як уряд, я маю на увазі український уряд, і попередників, моніторили питання, але нічого не робили. Поки воно не ставало дуже завеликим. Ну, боржник тут один у цьому питанні, що я вам задав, це держава, власне. Держава? Це багато різних органів влади, це багато чиновників. Десь хтось щось вкрав насправді, збанкрутував підприємство. Десь дійсно в бюджеті не провели. Це може і постановою уряду вирішуватися, а може на місцях. Є підприємство «Енергосталь», наприклад. 30 мільйонів гривень заборгованість по зарплаті. Я не можу змінити керівника, тому що він дає хабарі і відсуджується. Ну так кажуть, що я не знаю так, точно, ну, відсуджується в судах. Це питання уряд знає, але він ним займається. Ми моніторимо по всім напрямкам. Найближчими тижнями буде розвиток. Я зрозумів. Дуже коротко попрошу наступне питання прокоментувати. Земельна реформа, наступний тиждень у нас пленарний. Чи варто чекати баталій нових, чи варто чекати голосування? Чи все ж таки процедура знову пішла по третьому колу і все це буде затягнутися? Я сподіваюся, що буде прийнято наступного тижня. Я міністр економіки і сільського господарства і торгівлі. Сільське господарство важливо, реформа назріла, перезріла. Вже домовилися політично про компроміс, 10 тисяч гектарів обмеження, не допустити іноземців, фінансування малому фермеру, головні вимоги суспільства. Вже настав час рухатися вперед, приймати цю реформу. Тому я сподіваюся, що наступного тижня вона буде прийнята. Ну, якщо буде прийнято, то ще нас будуть не одне обговорення і в цій студії, зокрема. Тож це буде нас з вами приводом для зустрічі. Дякую вам за ці відповіді. Тимофій Милованов, міністр економіки, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання.